Ну, в принципі, непогано ви написали роботу, ну, щоб переконатися, що ви її виконували самостійно. Я декілька питань вам задам. Скажіть, будь ласка, а чим відрізняється 1167 від 1187 статті? 1167 стаття передбачає відповідальність за завдання моральної шкоди. Там визначено, що моральна шкода відшкодовується за наявності вини особи, яка її завдала. Дякую, дякую. Ви правильно кажете, я помилився, 1166. 1166, будь ласка. Це загальна стаття щодо відшкодування матеріальної шкоди, в якій зазначено, що особа, ну, в принципі, вона ж така же, що особа відповідає за задану шкоду за наявності її вини. Тільки вини? А ще які там ще вини? Причинний зв'язок із заданою шкодою. Причинний зв'язок ще? Ну, щодо... Давайте закінчимо з тим, ще дві є підстави. Ну, ви можете сказати, назвати ці підстави? Ви ж непогано написали роботу. Зараз. То... Юрій Юрійович, давайте домовимося, прошу. Ну, крім того, ця стаття також передбачає підстави відповідальності без вини щодо органів державної влади, а щодо загальних способи відшкодування, то, ну, по-перше, як я вже сказав, вина повинна бути заподіяча шкоди. Причинний зв'язок між заподіяною шкодою та наслідками. Між завданням та наслідками цієї шкоди. Тут уточніть, будь ласка, тому що мені здається, шкода і буде тим наслідком. Чи між шкодою і наслідком, чи між шкодою як наслідком. І шкода чим завдана може бути? Або буде завдана? Чи наслідок чого? Неправомірними діями. Так говоріть про це. Дякую. Ще питання, прошу, Юрій Юрійович. Ну, скажіть нам ще, що таке? Що таке визначення джерела підвищеної небезпеки? Ну, чи буде корова джерелом підвищеної небезпеки? Ні, корова не буде, але якщо це буде бойцовські собаки, то це буде підвищеною небезпекою. А визначення можете сказати? Ну, що визначення підвищення небезпеки, це стосується, тобто використання майна в умовах підвищеної, коли створюються умови, за яких буде підвищена небезпека в зв'язку з використанням цього майна. Тобто, якщо вона не використовується, це майно, ну, наприклад, транспортний засіб. Коли він їде, то він є джерелом небезпеки. А коли він стоїть, то він не буде джерелом підвищеної небезпеки. Тобто під час використання. Ну добре. Транспортний засіб їде, водій за рулем, який перебуває в трудових відносинах з власником. І спричиняє шкоду. Правил він не порушував. А шкоду спричинив. Буде відповідати? Хто буде відповідати? Буде відповідати на... якщо перед іншим водієм, то буде відповідати власник, тобто роботодавець. Я ж не кажу іншим водіям, не два транспортних засоби. Просто спричинив школу. Наїхав на людину, в кінці кінців на огорожу наїхав бабки, пошкодив огорожу. Хто відповідати буде? Буде відповідати власник транспортного засобу, з яким укладено трудовий договір або цивільний договір.
цивільно-правовий договір. Що ви наговорили? Власник транспортного засобу, з яким вкладено договір. Ну ви ж сказали, зачекайте. Може я вас не так зрозумів? І я уточняю, тому що він таке наговорив, що... Ну, а хто буде відповідати? Водій, який керував транспортним засобом, він перебував, я так розумію, в трудових відносинах з підприємством якимось. То за шкоду, яку завдав цей водій під час здійснення своїх трудових обов'язків, буде нести власник цього підприємства, ну, тобто власник автомобіля. Так. А водій, яку буде відповідальність? Буде щось нести водій, якусь відповідальність? Перед підприємством? Да. Він буде нести... По нормам якого закону і в якому розмірі? В межах середнього заробітку, якщо там не було ніякого злочину. Я вже сказав, що він правила не порушив. Якщо правила не порушував... то ні, його вини немає в причині шкоди. Перед підприємством він нічого не буде, ніякої. Які умови відповідальності, матеріальної відповідальності перед підприємством? Які треба умови, щоб внести відповідальність водію по трудовому законодавству? За наявності його вини. А? Вина потрібна. Вина – це ж не все ще. Ще, будь ласка, інші. Відсутність одного із цих елементів, він не тягне відповідальності, розумієте? Тому ви говорите тільки один. Ну якщо він, йому було правомірно надано цей транспортний засіб, він його використовував під час свого робочого часу на виконання своїх трудових обов'язків, то він не буде відшкодовувати шкоду підприємству. Ну добре, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, угнаний був транспортний засіб у підприємство, і цей засіб наїхав на людину, спричинив шкоду, скажімо так. Хто буде нести відповідальність? Той, хто спричинив шкоду. Тому що транспортний засіб вибув із володіння власника без його відомості. І ніяких тут не може бути інших варіантів. Як він вибув, що він вибув, де він вибув. Ну ви ж казали викрадений. Ну так викрадення, значить, конечно, неправомірно. Я кажу викрадення, безумовно. Мені здається, і ви прозвучали. Так чи ні, що ви ще зараз сказали про неправомірність? Ну так. Незаконно було заволодіння транспортним засобом, якщо особа доведе, що транспортний засіб вибув поза її волі, то відшкодовується тієї особи, яка вчинила злочин. Ну добре, а якщо транспортний засіб був на вулиці, були ключі там у ньому, або неналежним чином зайнявся, ну так що ж, Тому я питаю вас, чи є варіанти? Нема в мене питання. Дякую. Ще питання є? Немає. Відпочивайте, будь ласка.